Трошки є запитань по поводу ціни за ту шафу. Да, питань немає. Замовники вибрали класну шафу, ну, дійсно гарно виглядає. Дивіться, це шафа йде фабрична, але під індивідуальні розміри. В неї висота біля 2,80, здається, ширина метра, напевно, 3 десь приблизно. І також глибина нестандартна, не 60 і не 45, вона 50. Далі по поводу кольору, ну це все на відео видно. І там є 4 шухляди додатково, 3 штанги і двері. Ну, двері ви бачили, профіль тонесенький, взагалі виглядає класно. 2 зеркала і 2 фасади з ДСП на 4 частини розділені. І ця шафа коштує 60 тисяч приблизно. І також оця приставка, там ще, до речі, на відео видно, зліва така приставка висить до цієї шафи, то вона десь біля 2000, здається. Ось така ціна.